Траса М-12 – це дорога державного значення, яка сполучає Хмельницький та Вінницю. Водії цією трасою їдуть без поспіху, бо інакше їхній автомобіль залишиться без коліс. Ця траса після зими перетворилася у суцільну смугу перешкод. Ями, вибоїни, глибокі тріщини. Водії кажуть, дороги тут зараз немає, є лише напрямок. Паршивий все. А що найкраще? Нема на чому їздити, вже машину всю побив. Фантастично. Просто фантастично. А якщо серйозно? Ну, дороги немає, напрямок. Яка дорога? Я вернувся з Донецька. Там така сама дорога. А це вже траса Н-3, вона сполучає Хмельницький та Житомир і теж вкрита вибоїнами. Через область пролягає 2000 кілометрів автодоріг державного значення. І в такому стані 90% покриття. Ця зима відзначилася тим, що ми спостерігали, вже є дані, 53 цикли із переходом температури через нульову відмітку. Тобто оці коливання температури і надмірна вологість, вони вкрай жахливо і вкрай руйнівно впливають на дорожнє покриття. Є тріщини, є мікротріщини на покриттю, потрапляє туди волога, вона розширюється, звужується і маємо те, що маємо. Ці дороги будувалися ще в минулому столітті і мали би капітально ремонтуватися кожних 10 років. Але через одвічну проблему недофінансування про капремонт вже навіть ніхто не згадує. Схоже, що ситуація не зміниться і в цьому році, бо дорожникам області держава у 2017-му дає на третину менше грошей, ніж торік. Тож нині у сумі в 192 мільйони гривень закладене експлуатаційне утримання автошляхів, що на балансі обласної служби автодоріг, ямкові і поточні ремонти, а ще безпека руху. На нашу область хоча б щорічно, це за показниками 2012 року, нам треба хоча б 500 мільйонів. Не 192, а щоб нам щорічно давали 500 мільйонів гривень. Хоча б. Цьогоріч на трасі М-12, частина якої пролягає через Хмельниччину, за планами буде проведений поточний середній ремонт. Тут з'явиться нове асфальтобетонне покриття. Зараз оголошено тендер на суму в 50 мільйонів гривень, але поки що ремонтники лише готують дорогу до цього. Обдовбуємо, вчищаємо яму від бруду, від пилу, вичищаємо яму, потім робимо підґрунтовку і вже потім влаштовуємо, щоб на основу працює залучена не одна бригада. Зараз на даний момент до нас підійшов гаряча асфальтобетонна суміш, ну і будемо ставати, починати от від Прибузького і в сторону Хмельницького. Ямковий ремонт – це тимчасово і проблеми не вирішить, але якщо від нього відмовитися, невелика вибоїна за лічені дні перетвориться в метрову яму, кажуть дорожники, а її латати буде ще дорожче. Водії натомість переконані, ці методи ремонту неефективні. У мене є декілька автомобілів, я плачу, не знаю, 5-6-3 гривні з кожного літра, і я не получаю взагалі нічого. З 2018 року в Україні має запрацювати дорожній фонд. Саме туди напряму йтимуть кошти від акцизного збору. І саме за них, за планами, ремонтуватимуть дороги. Отож, покращення залишається чекати. Тим часом Валерій, який щодня їздить цією трасою, сьогодні уже пересів на велосипед. Ходов'ю мого мерседеса розбито повністю. Хто буде платити за цей ремонт, я на сьогодні не знаю. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.